З нами на зв'язку Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, вітаємо вас. Доброго ранку. Вітаю вас. Пане Юрію, чи можемо дізнатися, як минула ніч і почався день на Херсонщині? Ну, вночі в нас продовжувались обстріли, і сьогодні вночі в самому Херсоні була дуже інтенсивна, чутно проводилась контрбатарейна боротьба, і одночасно, коли були чутно і прильоти, і як працює наша артилерія. За результатами цієї боротьби вже наші військові потім будуть самостійно звітуватися. Щодо поранених, ну, на жаль, у нас станом на вчора вже було 16 поранених, але більшість з тих людей – це люди, які отримали поранення позавчора, насправді, в Береславі після авіаудару КАБом, але вони звернулися до медичних закладів тільки вчора. Пане Юрію, ця історія з порятунком дітей, які перебували на тимчасово окупованій території, вона, звичайно, вражає. Скажіть, будь ласка, наскільки проблематично, наскільки реалістично вивести родини, які потребують евакуації з тих районів, які тимчасово підконтрольні ворогу? Багато зараз ще не можна розповідати. Можу сказати, що це дуже складно, і люди, які цим займаються, це, ну, справжні герої. Тому що кожен раз це, знаєте, окрема операція, і кожен раз є ризики, що на блокпостах просто зупинять цей процес, людей повернуть. Це насправді стосується всіх, хто продовжує виїжджати з цієї території. Це складно, але багатьом це вдається. Ми відслідковуємо, люди продовжують виїжджати, і ці маршрути евакуаційні, вони працюють. Іноді дійсно людей просто з рейсу знімають, ФСБшники забирають, і потім дуже складно виявляти, що з людиною сталося. Іноді просто повертають без жодних там пояснень, чому людину зняли, чому заборонили виїхати. Але багатьом вдається виїхати, і вони потім повертаються в Україну абсолютно нормально. Пане Юрію, а щодо дітей, які перебувають на території, яка підконтрольна українській владі, зараз вони лишаються? Чи помічаєте ви тенденцію, що батьки вивозять дітей з Херсонщини, чи навпаки повертаються? Яка статистика? Дуже-дуже повільно виїжджають, на жаль. Дуже багато все ще дітей в Херсоні, в інших населених пунктах, там, де постійно обстріли, там, де червона зона, і де визначена навіть обов'язкова евакуація родин з дітьми. Не погоджуються батьки, і насправді це страшний ризик. І, зрозумієте, дітей вдома постійно тримати неможливо. Вони в будь-якому випадку вони виходять на вулицю. У нас більшість поранених саме на відкритому просторі. І попереджень про початок обстрілів ніякого не існує, коли мова йде про артилерійські обстріли або РСЗВ, або з мінометних систем. Тому, ну, ризик страшний, але, ну, таке рішення їхніх батьків. Пане Юрію, а при цьому побутові умови? Можете ще про них пару слів? Ну, насправді у нас більш ніж задовільна, я так обережно скажу, гуманітарна ситуація, тому що в нас дійсно, незважаючи на такі безпекові фактори, в нас працює медицина, в нас працює, можливо, небагато, але і супермаркети, торговельні мережі деякі, аптечна мережа відновлена. Тобто, ну, є все це, воно працює, його не так багато, як до повномасштабного вторгнення, зрозуміло, але дуже багато підприємців в цих умовах навіть, вони відновили свою діяльність і зараз працюють. Але мова про безпеку. І коли мова йде про дітей, коли вони ще не мають можливості прийняти самостійне рішення, чи жити під таким ризиком, чи ні, от такі рішення за них приймають батьки, несуть відповідальність. Пане Юрію, ви сказали, що переважна більшість поранень була отримана на відкритій місцевості. Чи можете розказати, яка зараз ситуація з бомбосховищами? Чи є у людей можливість перечекати обстріл, якщо вони встигли в укриття? Це укриття, які будують безпосередньо органи влади, чи це приватні бомбосховища? Переважно ці сховища, які організовані саме вже обласною військовою адміністрацією, міською адміністрацією Херсонською, якщо мова про Херсон, вони є, їх дуже багато, і продовжуються ремонтні роботи там в інших приміщеннях, які відповідають вимогам. Але мова про те, що якщо людина безпосередньо поруч з ним, воно допоможе.
коли розпочався обстріл. Якщо до нього ще потрібно там хоч хвилину, хоч не 30 секунд витратити, щоб дістатися, то вже краще на землю лягати, тому що під час от пересування до цього сховища людина так само ризикує. І найкраще рішення – це якісь углублення в землі, яма, канава будь-яка, для того, щоб бути нижче, ніж от уламки, які після вибуху вражає людей. Пане Юрію, я з приводу дорослих цю інформацію, яку ми подавали, перш ніж дати вам слово, і про постраждалих, ось цю 79-річну жінку і 52-річного чоловіка, в обох, я так розумію, діагноз, так? Гостра реакція на стрес. Наскільки це поширений діагноз і, ну, чи проводяться у зв'язку з цим, там, я не знаю, якісь там, ну, якщо вони можливі, якісь профілактичні заходи, щоб запобігти ось такій гострій реакції? Дуже посилена реакція. Ну, тут дуже складно профілактичну роботу проводити, тому що, знаєте, коли поруч з тобою прильот, і коли в тебе там, ну, зовсім він поруч, коли скло вилітає, коли акабара травма може бути, то, ну, по-різному люди реагують. І як людина зреагує, ніхто насправді не знає. І навіть сама ця людина, вона не буде знати, яка в неї буде реакція, поки вона, на жаль, не потрапить в таку ситуацію. Після цього потрібно з цією людиною працювати безумовно, в тому числі психологом, тому що ну, воно просто так не проходить. Воно все залишає свої наслідки, вони є і потім проявляються. Тому спрацювати з такими людьми потрібно обов'язково. Пане Юрію, маємо вас відпускати. Буквально одне коротке уточнення. Скажіть, будь ласка, за останній період не було жодного дня, коли в Херсоні, в Херсонській області не було ворожих обстрілів? Ні, такого у нас взагалі не було. На щастя, дуже рідко, але є дні, коли в нас немає постраждалих осіб. Але це дуже рідко. А обстріли кожен день, кожну ніч вони є. Хай таких днів буде більше. Та, дякуємо вам за те, що дякуємо. Були з нами на зв'язку. Тримайтеся, ми подумки з вами. Нагадаємо глядачам, обов'язково все буде Україна, перемога за нами. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, був з нами.